Більше, краще, веселіше. Розпочавши влаштовувати розваги для себе і друзів, Станіслав Пашкуда зробив це професією. Нині він спеціаліст з молодіжної політики. Хлопець називає себе ланкою між юнацтвом і відповідними службами. Наша молодіжь порой їй нужен толчок давати, а просто як організатором бути, який так з вулиці приходить активіст. Йому дуже так, ну, тяжело щось зробити для молодіжі, щоб молодіжь ходила на эти мероприятия, участвовала в них. А когда я тут работаю, у меня открылось больше возможностей для работы для молодежи и с молодежью. Фантазія Станіслава і його однодумців втілюється у розмаїття культурних, спортивних та пізнавальних заходів для молоді. Серед них – велопробіг, інтелектуальна гра «Мафія», у планах – відродження міської ліги КВК. Я горжусь всіми проектами, в яких я приймав участь і в яких ми були організаторами. Тобто, кожен проект, він по-своєму такий дуже цікавий. Ну, от, як же ті твістери, да? Я горжусь тем, что, допустим, что когда ты сделал этот твистер, там, это малые такие вложения, и после этого даже эти счастливые лица и детей, и взрослых, которые просто даже шли, подходят, говорят, давайте там, мы тоже хотим в твистер поиграть. Также вот когда кинотеатры мы делали под открытым небом. Я вот горжусь этим проектом, вот когда вот в этом году его сделали, мы его реализовали в жизни, этот кинотеатр под открытым небом. Горжусь тем, что нашлись люди, которые решили нам безвозмездно помочь и сделать как бы для такой для молодежи, чтобы им было намного интереснее проводить свои вечера в парках в летнее хорошее теплое время. Позитивний і непосидючий Стас вважає, що розуміє потреби юнацтва, бо й сам молодий. До критики ставиться з розумінням. Каже, без неї не обходиться жодний проект. І такі відгуки стимулюють на вдосконалення та реалізацію нових ідей. Лучше сделать самому и потом говорить, что ты что-то делаешь, чем просто сидеть и говорить, что ничего не делается. И я живу по такому принципу. То есть сначала надо с себя начинать что-то делать. Если ты сам сделаешь, потом уже можно будет требовать от других людей. Те, що для інших відпочинок, для нашого героя – робота. Сили відновлює на природі або під час велосипедних прогулянок. За порукою успіху у справах Станіслав вважає оптимізм і радить молодим краснолучанам бути активними. Ірина Куйбіда та Марина Михайлова. Новини телекомпанії «Луч».